А де хейтери Лесі Українки? Де вони? Да? Хто це такі? Хто це взагалі такі? Отак от. Ну, я хочу сказати, коли бажання є, бажання сильне, то можна досягнути всього, не дивлячись ні на що. Але треба дуже-дуже сильно захотіти. Прям так захотіти, щоб от коли ти сильно захочеш чогось, тобі буде абсолютно наплювати на всіх, тому що ти захотіла. Коли ти хочеш пісять, ти біжиш і пісяєш. І тобі все одно, що там. Бо якщо не попісяєш, то напісяєш в штани. Ну, це таке приблизно хотєлка повинна бути у тебе там, до блогерства, наприклад, да? Чи там, до вишивання, до малювання, до будь-чого. Все. Ти мене поняла? Займайся.